Це відео з так званого параду військовополонених, який проросійські бойовики організували в 2015-му в Донецьку. Примусово брав участь у ньому Ярослав Гав'янець. Люди там якраз були, вони гостро на нас реагували, кидали там яйцями, плювали, копали. А це кадри, які бойовики відзняли, коли Ярослава з побратимами брали в полон. Чоловік каже, це відео в інтернеті побачив його батько. Тоді він через журналістів звернувся до ватажка самопроголошеної Донецької республіки Олександра Захарченка і сказав, що готовий здатися в полон замість сина. Моя дитина в тебе. Мені важко. Звісно, я хочу, щоб ти віддав мені її. Навіть не мені. Матері віддай. Я готовий працювати напряму тільки з тобою. Я готовий приїхати в Донецьк. Я готовий сісти за стіл. Я готовий рішити свою проблему. Я розумію тепер, коли я батько його. Там, коли життя твоєї дитини в небезпеці, то неможливих речей нема. А це Ярослав вперше після звільнення зустрічається з батьками. В полоні чоловік пробув приблизно 2 тижні. Каже, там його били та залякували. Я там довший час, там нас годували кашою на воді і сухаря. То я страшно хотів чогось жареного. І я, коли журналісти спитали, що я хочу, кажу, жареної картоплі. Але потім, коли приїхав додому, жарена картопля була всюди. Куди я би не прийшов, вони всюди пригощали жареною картоплею, тому я от перейшов на яйця. Зараз Ярослав працює виконувачем обов'язків начальника відділу архітектурно-будівельного контролю Чортківської міської ради. Він розповів, що ще змінилося в його житті за 6 років після полону. Після війни в мене було загострене відчуття справедливості, і через те я поступив на юриста. І стараюся, принаймні, тут, на якомусь, може, невеликому полі, але боротися за якусь рівність і справедливість, навіть в такій маленькій громаді. Окрім цього, Ярослав Гав'янець повернувся до свого юнацького хобі – театру. Розповідає, коли грає у виставах, може відволіктись від думок про війну. Пригадує, в Донецькому аеропорту йому було страшніше, ніж в полоні, бо його тіло могли не знайти під завалами. Розповідає, був момент, коли він хотів вистрелити в себе. Це було перед здачею в полон. Багато хто вийшов вже до сепаратистів, і я сидів з автоматом, треба було приймати рішення. Якесь. Таку я злість мав на себе, що я можу причинити стільки горя своїм близьким. Я коли приставив так дуло автомата, і прилетіло все через все життя. І я не знаю, чи я просто забоявся вистрілити. Чи там половина вийшли, і вони були під прицілами. І якщо б я теж вистрілив від того звуку, там в паніки могли сепаратисти і тих перестріляти. Весь цей час поряд з кіборгом була молитва матері. Мама їй писала своєю рукою. Для мене в той момент була самою важливою річчю, яка в мене є. Там є такі слова, що хто цю молитву відмовляє, читає чи слухає або носить при собі, не помре несподівано, не потоне, не згорить, ніяка отрута не зашкодить йому. До Дня Героїв Ярослав взяв участь у мітингу реквіємів в Копиченцях, звідки він родом. Плата за героїзм – це сльози рідних, друзів, батьків. І я хочу, щоб зараз ми зробили максимально для того, щоб інші покоління, наші діти, наші внуки ставали героями не війни, а героями в культурі, в науці, в освіті, в спорті. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.